Будемо зразу починати наш бадьорий ранковий ефір з Анатолієм Лавринишиним, режисером повнометражного мультфільму «Віктор Робот» з компліментів. По-перше, дякуємо, що ти з нами. По-друге, це наскільки повинен бути смак у людини, щоб створити такий крутий повнометражний мультфільм? Тут я маю сяяти. Так, тут ти дійсно маєш сяяти, тому що, ну знаєш, класно, коли створюється щось українське. Ну, звичайно, що ми не там, де щось купили, а створили власними силами. І все ж таки, давай до першого питання. Це дитячий мультфільм? Чи все ж таки дорослі знайдуть там теж частинку своєї душі? Ну, це сімейне кіно, тому що так, ми спочатку хотіли зробити анімаційне кіно саме для дітей. Ми знайшли аудиторію, яку ми хочемо знайти повікову, але потім тема розросталася і стала більш якби сімейною, щоб і дорослим було теж зрозуміло і цікаво, адже діти не підуть в кінотеатр самі, вони підуть з батьками. Так. Батьки їх приведуть, і вони вирішать, спитають у дитини, що вона хоче подивитися, а потім поведуть її в кінотеатр. І заставляти батьків нудьгувати півтори години це не якби не гуманно. Скажемо так. От ми перед тим, як у нас був сюжет, дивилися трейлер так, цього мультфільму. Про що взагалі сам сюжет? Розкажіть, про що картина? Про що? Ну, сама історія, якщо коротко, це подорож дівчинки з майбутнього, яка шукає свого діда, який має полагодити штучну зірку, зірку. Якщо дуже коротко. Розкажіть про команду, так? Хто створював, хто був залучений? Mm. Тому що, ну, все-таки, я думаю, це дуже велика команда. Так, да, звичайно. Ну, це про це можна довго розповідати, тому що я можу кожну людину назвати і бути безкінечно вдячний їй. Адже, так, у нас було по титрам десь близько 200 чи 300 людей. Я вже навіть збився, які приймали участь на протязі 3,5 років у нас тривало виробництво, от вони всі були залучені на якісь моменти, хтось на протязі всього періоду працював. Дуже багато ресурсів було витрачено, от, наприклад, студія «Червона собака», вона, власне, займалася виробництвом, і там було дуже багато талановитих художників, аніматорів, яких ми відбирали, і потім там і пестили. Це в першу чергу це заслуга Олени Голубєвої і Сергія Мельниченка, які були організаторами цього всього, тому що вони там витрачали, вони там жили на тій студії, по суті, з тих людей весь час там підбодрювали, давайте робіть. Ми не дарма почали про те, для якої аудиторії розрахований мультфільм, тому що є тут один нюанс. Так. Звичайний мешканець мегаполісу якось знаходить у себе у грудях дверцята і витягує зсередини зайву деталь коліщатку. З того моменту він починає бачити світ по-іншому, тобто схемами, і він дізнається, що, по-перше, він робот, а по-друге, що всі інші роботи зламані. Це досить таки символічно, це ж про зміну, напевно, свідомості людини, так? Ну, звичайно, так, да. У мене було таке бажання розповісти таку історію. Ну, це, власне, ти сам на себе ж її перекладаєш. Тобто, якщо в якийсь ти момент вдруг розумієш, що ти не просто людина, яка ходить на роботу і робить якусь монотонну роботу, ти можеш щось більше зробити. От що ти будеш робити цю ситуацію? Так. От з цього і виникла історія про Віктора Робота. Тобто це твоя історія? Ну як, це була моя ідея, але, звичайно, сценарій писав не я, тому що я і писати не дуже вмію, я більше малювати вмію. Це Анастасія Лавринішина, вона в певний момент сказала, ну що, ти хочеш робити повнометражне кіно? Давай, що там у тебе є? Я їй розповів історію про Віктора Робота, саму ідею, вона сказала, окей, давай працювати. І три роки ми з нею писали, дуже переписували, консультувалися, робили фокус-групи серед людей, теоретичної аудиторії, і довели цей сценарій до якогось більш-менш закінченої форми, і вже потім отримали фінансування в Держкіно, і вже змогли його реалізувати. Але все ж таки її заслуга в цьому процентів 90, що вона цю історію склала в кінці кінців в купу. Ну, якщо говорити відверто, так, то діти навчаються, так, вони ростуть, вони виховуються. На мультиках от ті, хто стануть такими, знаєш, фанатами Віктора Робота, чого вони можуть навчитися? Які, можливо, риси характеру в нього перейняти? Чим надихнутися? Ну, якщо про Віктора Робота казати, то в першу чергу це да, він як супергерой, зараз тема ця дуже популярна, що там надздібності, надможливості. Тобто Віктор Робот, да, відкриває в собі оці
здібність перетворювати і покращувати світ довкола себе. Тобто я сподіваюся, що діти якби задумуються про те, а що, власне кажучи, я можу робити такого, щоб я міг краще робити світ довкола себе, щоб він працював в кінці кінців. Ну, це така глобальна філософська штуковина, а сама сюжетна лінія вчить про, власне кажучи, вірність і відданість тим людям, які тобі допомагають і які тобі роблять добро, по суті. Ну, якби дуже проста річ, яка на поверхні лежить, і вона дуже зрозуміла, як на мене. Вона зрозуміла, але якщо говорити там про загальну кількість мультиків, які існують, так? Угу. Ну, не зовсім там якісь, ну, мені здається, правильні ідеології закладені. От я хочу запитати також про, не можу не відзначити, звук, угу. Тому що озвучування, і навіть саундтреки, ну, відверто, от, буває навіть от кіно, ну, поганеньке, але настільки воно класно замузичене, і ти дивишся з таким вау, вау-ефектом. От в мене був цей вау-ефект, коли я подивилася трейлер. Угу. Розкажіть, будь ласка. Ну так, нас в театральному ще вчили, що гарний звук вирішує там 60% успіху. Якщо поганий звук, то просто він кіно вбиває. Звук – це заслуга творчої команди, з якою вже працюю не перший проєкт. Це Антон Байбаков, композитор, який, власне, придумав музику, писав пісні. Маша Нестеренко, вона звукорежисер. Вона займалася підбіром акторів, кастингом акторів. Потім була Марися Нікітюк, яка писала тексти для пісень. Це така креативна частина команди, творчої команди, яка придумувала звук. І потім було дуже багато всяких виконавців наших відомих: Даха Браха, Антон Сліпаков, Марина Головко, які все співали. І да, це в кінці перетворилося таке, типу, вау. Вау, ну, так, мене самого вау. Да. Так, ну ми тут не можемо просто не згадати звук, і це досить таки символічно звучить, тому що є у нас в українському дубляжі український доктор звук. Да. Та він також приходив до нас у студію. І розкажи, будь ласка, кого озвучував він? Тому що спектр тих звуків, які він може видавати, вже близько там 500 звуків. Угу. Ну так, да, він дуже пластичний. Тут я переб'ю відповідь. Він всіх озвучував. Це, до речі, гарна мрія. Є такі фільми, де один актор озвучував всіх персонажів. Ми йому віддали 4 персонажів, так що це не так вже мало. Він озвучував всіх поводирів. Там 4 поводирі були, такі, вони були погані персонажі, які обманюють дівчинку по історії. Так. І ми йому придумали різні персонажі, з чим він дуже прекрасно справився. Вони такі всі дуже пластичні, по-різному грають. І, ну, з ним було приємно потім працювати аніматором, тому що коли класна озвучка, класні голоса, аніматори цього преці роблять гарну анімацію. Так що... Боже, як все взаємопов'язано? Дивись, скільки все ж таки акценту йде на звук? Так, звичайно. У нас виробництво не могло початися фільму, тому що у нас не було записані репліки головних персонажів, а без слів неможливо робити анімацію. От тут, до речі, ми підійшли до такого, знаєш, найцікавішого моменту, тому що якщо брати просто кіно та дубляж, це одна схема роботи. Угу. Ми просто маємо фільм і потім під фільм озвучуємо, намагаємося попасти в міміку, так? Це ви західні маєте фільми. Так, західні mm-hmm. фільми. А от якщо ми беремо анімацію, то анімація починається саме зі звуку. Да, тобто не можна створити спочатку анімаційну саму історію, а потім вже під неї озвучувати. Чи... Ні, ну є різні методики. Є такі методики, от Міядзакі знімає, наскільки я чув, я не знаю його особисто, він записує всі слова персонажів сам. Mm-hmm. Своїм голосами, а потім робить анімацію, і вже потім актори записують вже готову анімацію. Але класична технологія так: ти береш акторів, знаходиш, так. Вони отримують текст по сценарію, читають, розігрують це все, а потім вже можна робити анімацію. Але це не факт, що цей звук потім потрапив в кіно. Інколи буває друга ітерація, ти перезаписуєш їх. Ну і власне. Да. Коли вже йти в кінотеатр дивитися, коли я вже вийду на екрани стрічки? 24 числа цього місяця, так що приходьте. Да. Це який день, Макс? Зараз подивимось, який день. Зараз я скажу. Ти подивись, потім запросиш мене в кіно. Ми запросимо абсолютно всіх. Це четвер. І всією командою в четвер будемо на презентації. Так. Угу. І давай одне фінальне питання на завершення. Так. Чому робота звати Віктор?
Чому звуть Віктор? Це теж це частина моєї особистої ідеї. Колись, ну, це, в принципі, як кіно з'являлося. Колись я був в Відні, працював там над театральною постановкою, і там був композитор Віктор. Ну, не Віктор, Віктор. Він був з Лондона, здається, але поляк. Писав він офігетільну музику, таку, що я пам'ятаю, досі в мене якось так вибило просто, типу, ого, клас, вона дуже проста, але дуже така класна. Але він пив це весь час, весь цей час пив, і якось його режисер його в кінці-кінці взагалі відправила назад в Лондон, чуть не п'яного. І я якось так здивувався, така людина якось безпорадна в житті повністю, якось не може себе контролювати, але пише таку прекрасну музику. І мені захотілося якусь історію про такий от характер розповісти, що от Віктор вже маленький, по суті, він, поки він не включається в суперзір, свій суперрежим, він козявка якась там металічна бігає. Але коли він починає робити те, що він має робити, він прекрасний. От така от штука була в Вікторі заложена. Що ж, ми дякуємо за те, що ви завітали до нас у ранкову студію. Нашим глядачам нагадаю, з нами був Анатолій Лавранішин, режисер. Для вас, шановні, робимо цей матеріал іноді провокуючий, інтригуючий та навіть пікантний. Обов'язково підпишіться на наш ютуб-канал «Правда тут медіа», аби не пропустити далі. Ну і, звичайно, не забувайте тицяти на той дзвіночок, аби не пропустити нового відео. І, звичайно ж, коментуйте. Усі коментарі ми читаємо, і хороші, і погані. В будь-якому випадку нам приємно, що ви з нами слідкуєте.